Важлива футбольна подія обласного рівня відбулась у Коростені 27 червня – фінал Кубку Житомирщини. Заключна гра відбулась між СК Коростень та командою з Новоград-Волинського «Авангард». Глядачів було не надто багато, проте ті, хто прийшов від мала до велика, підтримували коростенців та дуже активно вболівали. Однак, на жаль, цього дня удача відвернулась від СК Коростень. Із самого початку матч був напруженим. Футболісти з «Авангарду» продемонстрували достойну гру і в результаті взяли верх. Вболівальники не приховували свого розчарування. Не понравилось, там наші виграли, коростенці. Це було несправедливо. Мой кумір Вова, 99-й номер. Так можете і сказати. Сьогодні наші гості з Новоград-Волинська просто тактично, грамотно переграли коростенців. Потрібно їх привітати і коростенцям визнати свою поразку. Безумовно, засмутився, тому що ми привикли перемагати. В цьому році, на жаль, ми вже одну перемогу втратили, тобто кубок втратили. Остаточний рахунок – 3-1 на користь Новоград-Волинського. Для спортсменів з «Авангарду» це дуже бажана перемога. Особливо приємно, що здобули вони її у поєдинку з такою сильною командою, як СК «Коростень», поділились гості з Новограду. Хлопці старалися, бо ми довго не виграли. Коростень виграв, каже, нагода, бо першість, або кубок і першість. А ми не виграли. Нам так в цьому вийшло, що ми вийшли в фінал. Нам з Коростенем завжди тяжело грати. Ми знали, що на чужому полі нам буде тяжело, але ми настраювали. Ми перемогли. І ми знали, що буде дійство тяжело, будуть зрителі підтримувати. Ми настраювалися і розчитували, якщо чесно, на побіду. У нас на кубок підібрався хороший колектив, ми йшли до цього. Ну, я дуже радий, що хлопці мене не підвели. Не можемо не відмітити, що капітан команди «Авангард» Дмитро Горбаченко за «Новоград» грає останні 8 років. А раніше він виступав за «Коростень». Цей факт не може не втішити засмучених поразкою коростенців. Після матчу Горбаченко та капітан коростенців разом фотографувались та дружно спілкувались. Я поздравил это Дима Горбаченко, он очень много лет отдал коростенскому футболу, он играл за коростенский «Химаш» порядка 8 или 9 лет. Он как бы тоже одна из легенд Коростеня, он молодец и сейчас является главным тренером, играющим командой. И вот его первый трофей, будем называть его Сергей Станиславович Ребров. Багато вболівальників після матчу підходили до нашого капітана, аби підбадьорити. Володимир зізнався, що програвати завжди неприємно, проте команда у відчай не впадає. Ну, скажем так, фортуна вернулась сегодня от нас. Пропустили, сами себе забили мяч, потом второй, там уже контра. Мы пятый раз подряд в финале играем. Два кубка и три серебра. Ну, не будем работать. Теперь дай бог, что все у нас было хорошо и мы дошли. Но стоит одна задача, это взять золото чемпионата. В принципе, для этого все есть. Був ознаменований фінал і приємною новиною для Коростеня. Під час урочистої частини кубком були нагороджені юні коростенські футболісти, які стали чемпіонами Житомирської області. Кращі з-поміж більш як 50 команд регіону. Наші юні чемпіони. Перший раз чемпіоном області став. Дуже цікаво. Великі емоції були. Ми святкували, пригали, радості було дуже багато. Звичайно, дуже приємно отримувати таку нагороду, таке звання. Ми дуже тренувалися дуже багато, двічі на день, щоб досягти такого звання. Найбільше важлива гра для мого життя була – це команда проти Житомир 2000 рік. Це було в фіналі. Фінал був дуже складний, ми згуляли 1-1. Але потім по пенальті ми виграли 5-4. Дружна команда, тренуємося кожен день. Ну, інколи двічі на день, для того, щоб підготуватися до змагань. Футбол для нас – це життя. Звичайно, слідкуємо, звичайно, іноді навіть разом дивимося футбол, збираємось, обговорюємо. Ну, це як стихія для нас. Фінал Кубку області був яскравим та насичений емоціями. Ще раз вітаємо переможців, а команді СК «Коростень» бажаємо успіхів у наступних матчах.